Шалом і ласкаво просимо на програму Вехафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт ЛавІзраїл. .org. Набирається як одне слово лавизраїл.орг а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Якщо ви хочете переживати силу у своєму житті, Боже забезпечення, Божі благословіння, знаєте, що є одним з найважливіших бути вдячними, бути людьми, які розуміють значимість віддання подякові Богові. Бо Бог є воістину благословенним Богом. І одне з того, за що я найбільше вдячний йому, за тих людей яких він привів у моє життя, за людей, яких Бог використовував, щоб вони сприяли мені, благословляли мене, допомагали мені, навчали мене, вводили в курс різних речей. Боже забезпечення в нашому житті через інших людей це чудове благословіння, за яке нам треба дякувати Богові. Нам треба щиро дякувати йому, за цих людей. Саме так і сталося в житті рути. Бо Бог у своєму проведінні, Бог у своїй вірності, про що ми казали минулого тижня, привів цю молоду мовітянку на землю туди, де вона ніколи не була, до людей, яких вона не знала. І ось ця молода жінка. Використовує Божі заповіді для того, щоб здобути забезпечення. І Бог діє в її житті з цих причин. Розумієте, багато людей розчаровуються. Де ж Бог? Чому він не допомагає мені? Чому він не діє? Чому не робить нічого? Чому не благословляє мене так, як, вочевидь, він благословляє інших людей? Що Бог має проти мене? Бог нічого не має проти вас. Причина в тому, що ви не додержуєтеся його програми, Ви не берете участь слухняно в духовних законах. Бог не має безсторонності, а це означає, що він не має фаворитів, він не поводиться з одним інакше ніж з іншим, бо це й подобається йому більше ніж інший. Але коли ми слухняні Божому Слову, коли діємо в вірі, ми можемо очікувати Божого забезпечення, що він діятиме в нашому житті і влаштовуватиме в ньому все. Іноді ми навіть і не бачимо, але Бог це робить. І ми не довідаємося про це відразу, а часом після події, але потім переконуємося, що Бог вірний. Минулого тижня ми зупинилися на тому, що Рут, Муавітянка, вочевидь почувши про цю заповідь заповідь про те, що євреї мають залишати частину врожаю бідним, нужденним, сиротам, знедоленим. І також, що впаде під час збору врожаю на землю, це теж залишається нужденним. І Рут розуміючи цю біблійну заповідь, використовує її для благословіння, для того, щоб мати забезпечення, мати благословіння роботи, роблячи те, що забезпечить її. А Бог того часу, як Рут починає демонструвати слухняність Божому Слову, приводить її в конкретне місце. Ось що робить Бог: приводить нас туди, де Він хоче, щоб ми були. Коли ми застосовуємо біблійну істину до свого життя, Бог покладе свою руку на нас і приведе туди. Де він хоче, щоб ми були, Рут опинилася на полі, яке належить Боазові. Згадайте, що означає це ім'я в ньому сила, і ми побачимо, що Божа сила буде виявлена їй через нього. Боаз помічає Рут. Просто так відбувається. Розумієте, все це Боже проведіння. так відбувається, що коли Рут працює там на полі. Приходить Боас, дивиться, і Бог привертає його увагу до цієї молодої жінки. Він питає, чия це молода жінка. Він довідується, що вона невістка наомі була одружена з одним з його рідні, який помер. І ось ця молода муавітянка поганка використовує істину тури для одержання забезпечення. І що каже Боас? Він благословляє її. Він каже їй: Господь із тобою. І що ще він каже: знаєш, не ходи нікуди більше, залишайся тут, і якщо схочеш пити, пий з посуду, куди начерпали з колодязя мої слуги. І я скажу своїм людям, щоб ніхто з них не заподіював тобі шкоди, не турбуйся ні про які незаконні, недобрі, неналежні вчинки. бо ти перебуваєш під моїм захистом. Ось що робить бог найбезпечніше місце для нас і з вами жити в слухняності Божому Слову. Бог надприродним чином забезпечив для рути Боаза. щоб вона могла збирати врожай та щоб при цьому не мала чого страху, що проти неї почнуть якісь дії. І подивіться, ми, як і раніше, в другому розділі книги Руд, другий розділ. Подивіться, будь ласка, десятий вірш. Зверніть увагу на її відповідь. Десятий вірш, і впала вона на обличчя своє, та й вклонилася до землі і сказала йому чому знайшла я милість в очах твоїх. Тут це слово мадуа. Чому дуже важливе. І воно для читача. Чому вона здобула милість в його очах? Чому він її забезпечує? Чому діє в її житті? Дуже просто. Бо вона слухняна Біблії. Чому ми здобуваємо милість у цьому світі? Бо довіряємо Богові. Ми слухняні Його слову. Ми досить мудрі та досить покірні, щоб застосовувати істину Біблії до нашої ситуації, дозволяючи письму вести нас і не покладаємося на свої власні думки, свої власні погляди, роблячи по своєму. Хочете формулу поразки? Робіть по своєму. Хочете формулу успіху? Слухайтеся письма. Просто, але істинно. І результат буде дуже потужним. Отже, впавши на своє обличчя і вклонившись, вона каже: чому я знайшла милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене? Хоч я нахрія і це біблійний термін для позначення людей, які не є в заповіті. Вона каже, я розумію, що ти добрий до своїх людей, але ж я не своя, я чужинка. Я прийшла з іншої країни, і ти виявив мені прихильність дуже важлива біблійна істина. Вона питає, чому? І ми, і ми знаємо відповідь завдяки богові, бо вона використовувала Боже Слово. Бог активно діє в її житті. Одинадцятий вірш. І відповів Боас і сказав їй докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. І ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження і пішла до народу, якого не знала вчора позавчора. Отже, він каже з бажання вшанувати твого чоловіка, ти була благословінням для наомі, і ти поставила це над усе у своєму житті. Що це означає? Це Означає, що вона зробила письмо найголовнішим у своєму житті, слухаючись Божого об'явлення. Вона залишила все, в чому здавалося б, не було логіки. Коли ви читаєте ці слова, на кого схожий опис на Авраама, який залишив свою родину, залишив свою культуру, місце народження і вирушив до тієї землі, якої він ніколи не бачив. Рут має ту саму віру, що й Авраам, але вона поганка. А між іншим, коли Авраам це робив, він теж був поганином. Розумієте, Бог створив новий народ, і він, як і раніше, це робить. Він бере людей із тієї раси, з тієї культури, національності, походження, і через ту саму віру, яка є лише в одному місці в цій книзі, приводить їх у нову реальність. Реальність заповіту, щоб їм стати частиною народу заповіту. Єврей, ви або поганин. Якщо ви долучитеся до цього заповіту, то можете очікувати тієї самої уваги, того самого забезпечення, тієї самої любові, тих самих благословінь від Ізраїлевого Бога. І стає ще й краще. Зверніть увагу. Він каже розповіджено мені все, що зробила ти своєю свекрухою. По смерті твого чоловіка і ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора позавчора. І за це, за твою віру зверніть увагу на те, що він каже. Нехай Господь заплатить за чин твій. Це свідчить про вірність Бога. Знаєте, що мені подобається? Мені подобається місце письма з послання до євреїв, де сказано: та не є Бог несправедливий. Щоб забути діло ваше та працю любови, ті добрі справи, які ми зробили в його ім'я, згідно з його істиною, Бог це пам'ятає, і тому Бос каже: Бог використовує мене, щоб поблагословити тебе, бо ти була благословінням, слухняною йому жінкою. І тут сказано, нехай Господь заплатить за чин твій і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого. і знову тут сказано: нехай буде нагорода твоя повна від Господа. Це також передбачає відкуплення. Відкуплення, З ним ми ще не зіткнулися. Ми підходимо до нього, але відкуплення це дуже важлива частина цієї історії. І ми побачимо, що відкуплення піде далі того, що ми ймовірно думали. Воно матиме набагато ширший результат та охоплення, ніж більшість людей гадає про відкуплення. Продовжимо. Він каже про Ізраїлевого Бога, під захист якого вона прийшла. Як Тахат Канафав. Канафаф означає, до якого ти прийшла, щоб заспокоїтися під його крилами. Це унікальний термін крила. Про що він каже? Що ж, це слово канаф. Це може бути також і кут. я завжди ношу, можливо, ви не бачите, але завжди ношу одяг із чотирма кутами. і ми знаємо те, що відоме як цицит. На кінці кутів ми носимо кисті. чому це важливо? бо в 15 розділі книги чисел у віршах із 37 по 41 сказано про чотирикутний одяг, який ношу я, і на ньому мають бути ці-ці-ці кисті. Коли ви дивитеся на них, бачите їх, що ви маєте згадувати у 15 розділі книги чисел. У віршах із 37 по 41 сказано. Щоб ви, дивлячись на них, згадували всі заповіді Господні, розмовляючи з Рут, Буаз згадує щось, що ми часто пропускаємо. І що це? Він каже: ти знайшла забезпечення, захист Бога, бо прийшла під Його крила, прийшла під Його кути. а що персоніфікують ці кути, Божі заповіді? Це тут сказано для того, щоб читач зрозумів, що вона зробила. Вона пристала до заповідей, і саме тому Бог діє в її житті. І який результат? Подивіться, 13-й вірш. Вона каже: нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій. бо ти потішив мене якщо подивитися уважно, слово стоїть в минулому часі і означає воно досконалу, повну розраду. А чому це важливо? Нам треба зробити паузу на якийсь час, бо це місце письма дуже важливе. Ми кажемо ось про що. з Богом буде результат. і що це буде за результат? Руд переживе відкуплення. Повноту Божого відкупительного плану. Друге, ми бачимо, що вона зробила так, бо використовувала Боже Слово, і, роблячи це, вона знайшла прихильність. І зауважте, вона каже: нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій. Бо ти, каже вона, потішив мене. Це слово розрада. Між іншим, дозвольте мені поставити вам запитання: коли Ішуа жив у Нацраті, тобто в Назареті, Верхній Галілеї, і коли настав час початися його служінню, куди він пішов? Відповідь до кафар нахум, або можливо, ви знаєте його як капернаум. Капернаум означає кафар, село і наум розрада, те саме слово й тут форма інша, але слово те саме. І це слово нахама пов'язане з чимось дуже важливим. Це розрада, але вона забезпечує щось для того, щоб цілі заповіту могли стати реальністю. Вона тут каже: ти потішив мене, а це означає, я переживатиму Божі цілі заповіту через тебе і говорив до серця своєї невільниці, вона тут каже, ти говорив до серця своєї невільниці, що означає, ти поводився зі мною, як з однією з твоїх молодих жінок, які або частина твоєї родини, або працюють на тебе. Ти привів мене в цю нову реальність, у цю зміну. Я маю нову тотожність. Але зауважте, що вона каже наприкінці 13-го вірша, і я б виділив це, бо це пророче. Те, що вона каже, дуже важливе. Вона каже: «Ве анохі, ло ехеє кеахат Шіфахотеха, що означає, я не буду або але я не буду як одна з твоїх невільниць. Чому ж це так? Вона дещо розуміє, вона не буде служницею в його будинку, але що буде? Вона стане його дружиною він матиме зовсім зовсім інші взаємини з Рут, ніж з будь-якою іншою жінкою. Чому через цю заповідь Міцват й Цей закон з 25 го розділу книги повторення закону, який каже. Якщо брати живуть разом і один з них помре, не маючи в себе сина, спадкоємця, то дівер дружини померлого має війти до неї і взяти її собі за дружину і жити з нею, щоб залишився спадкоємець. Про це каже письмо. Що ж, подивіться разом зі мною 14-й вірш. Боас каже їй і сказав їй боас у час їди. Підійди сюди, та з'їж хліба, і замочи у квасі шматок свій і сіла вона з боку коцрим, жінців. Жінці робили роботу, і Боас каже руті, і ти робиш роботу. Яку роботу духовну і тебе розглядатимуть як жінця. Що це означає? Ти щось одержиш. Урожай пов'язаний з благословінням, ти будеш однією з тих, хто буде благословений. Він подав їй пряженого зерна, і їла вона, і наситилася, і ще й позоставила. Це важливо, бо вона їла і наїлася. А ми знаємо Стори в 10-му вірші 8-го розділу книги повторення закону сказано. Веве ахалта, весавахта, Ет Ашем, елохеха. Це означає, і коли їстимеш і наїдатимешся, тоді благословляй Господа. тут сказано про Боже надприродне забезпечення. Про Боже благословіння тут сказано і ще й позоставила». Вона наїлася, але ще й залишилося. Це буде важливо. Бо що вона робитиме з рясним Божим благословінням? Вона поблагословить когось ще. Подивіться 15-й вірш. і встала вона збирати, а Боаз наказав слугам своїм, говорячи, і між снопами нехай збирає і не кривдьте її. 16 16-й вірш і також конче киньте їй з оснопів і позоставте і буде вона збирати, а ви не лайте її. Отже, він хоче дуже поблагословити її. вона може робити не лише те, що й кожен, але також може брати з зібраного врожаю. Така нужденна жінка не може підходити до снопів. Бога скаже для тебе я роблю виняток. Ти можеш ходити туди і можеш брати те, що впаде. Також він інструктує жінців від снопів, відкидайте їй і залишайте. Нехай вона підбирає, щоб вона мала достаток. Такий Бог. Він хоче, щоб ми мали достаток для чого? щоб ми сиділи і насолоджувалися благами, забезпеченням Ні. щоб ми могли благословляти інших. Це ми побачимо. Подивіться 17-й вірш. і збирала вона на полі аж до вечора. Вона зібрала колося, але їх треба вимолотити, щоб одержати зерно. Саме це вона й робить і вимолотила те, що назбирала, і було близько ефи ячменю. Це гарна кількість для одного дня роботи. І Що вона могла зробити? Продати і дістати прибуток. і понесла вона і війшла до міста і її свекруха побачила, що вона назбирала, а вона вийняла і дала їй, що позоставила по своїй їжі. Під, тобто, після того, як вона сама їла і наїлася, Вона приносить зароблене додому і каже: Знає, що я багато попрацювала але маю також і додаткове благословення. І те, що вона віддала. Ноомі прийняла, подивіться на відповідь, 19-й вірш. І сказала їй свекруха її, де ти збирала сьогодні і де ти робила. Ноомі, жінка досвідчена. Вона знає, скільки можна зазвичай не збирати за день. Вона знає, скільки одержували люди, і ось вона бачить, скільки одержала рут. Бачить їжу, яка залишилася, яку вона принесла своїй свекрусі, і розуміє, що одержала вона незвичайну кількість. Знаєте, коли ви живете життям слухняності Богові, не очікуйте звичайного, очікуйте надприродного, очікуйте, що Бог забезпечуватиме, спрямовуватиме нас так, щоб ми мали надлишок. А що ми маємо зробити з цим надлишком? Покласти в банк? Ні. Поблагословити інших. Ми беремо участь у житті близького, у житті рідних та незнайомих людей тим, що ми маємо заради того, щоб поблагословити їх для того, щоб вони довідалися про Бога, щоб могли зрозуміти, хто він, зрозуміти його характер та природу, те, що зробив його син, щоб нам брати участь у справах царства. Отже, зверніть увагу, подивіться, будь ласка, 19-й вірш. Свекруха каже Руті, «Де ти збиралась сьогодні. І де ти робила? нехай буде благословенний, хто прийняв тебе. Отже, Ноомі знає, що хтось приділив руці увагу та поблагословив її, і каже: Нехай він буде благословенний, і Ноомі сказала даруйте. Рут сказала своїй свикрусі, в кого вона працювала. І сказала ім'я того чоловіка, що я сьогодні робила в нього, Боас. Ми знаємо, хто такий Боас, але Рут не знала, хто він. Вона працювала в нього. Рут працювала в нього, але не знала, що Боас її родить. А чому це важливо? Що ж? Нам треба знову повернутися до заповіді Єбум. Це тип шлюбу, про який сказано в 25-му розділі книги повторення закону». Якщо чоловік помре і не залишить спадкоємця, сина, то хтось із його родини має одружитися з його дружиною, з дружиною померлого, щоб народити дитину, сина, щоб його ім'я не стерлося в Ізраїлі, та щоб він став спадкоємцем ділянки землі. Це важливо і Ноомі. Це розуміє. Подивіться ще раз, Рут каже: ось у кого я працювала, ім'я того чоловіка, що я сьогодні робила в нього, Боас двадцятий вірш, і сказала Ноомі до невістки своєї: благословенний він у Господа. Він благочестива людина. Ноомі знає, що Боас людина, яка застосовує духовну істину до свого життя. Ось що означає благословенний він у Господа» що не позбавив милості своєї ані живих, ані померлих. маючи на увазі, що Бог діє в ньому, вона каже: ти одержала милість від Боаза, цієї благочестивої людини. А він частина нашої родини, і він новомізнається, може діяти як відкупитель для нас. Деякі біблії називають родич відкупитель. Чому так? Тобто член родини. Про такого родича відкупителя сказано в 25-му розділі книги повторення закону. І це місце письма дуже значуще відносно Месії. Про це ми порозмовляємо наступного тижня. Отже, Наумі каже Бог не позбавив милості своєї ні живих, ні мертвих, і каже їй він з нашої рідні. І може стати нашим відкупителем. Ось воно. Дуже важливо відзначити, він може стати нашим відкупителем. І сказала моавітянка Рут. Він також сказав мені, пристань до моїх слуг аж поки не скінчать своїх жних до кінця збору врожаю і ось знов таки ми підходимо до чогось дуже значущого. Боас сказав це руті, і тепер вона передає це своїй свекрусі. Він сказав мені залишитися. Це була не подія одного дня. Це було благословіння не на один день. Він сказав їй залишитися на весь час. Пам'ятайте, це початок жнив ячменю, А ми знаємо, що жнива ячменю тривають сім тижнів, сорок дев'ять днів. Наступного дня Шавуот, свято тижнів цих семи тижнів або п'ятидесятниця. І нам важливо пам'ятати наскільки важливий час і те, що Буас сказав їй, та що малося при цьому на увазі, так безсумнівно, Бог діє в цій ситуації. залишу вас? Ось із яким запитанням Бог діє в вашому житті. Він хоче діяти. Але чи зайняли ви позицію, щоб переживати Божу вірність? Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного. Тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!